хор лісових дзвіночків. Павло Тичина. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день, ми співаєм, дзвоном зустрічаєм. День, день, любим сонце, небосхил і сонце, світлу тінь. Сни розкішні, всі гаї затишні, тінь, тінь. Линьте хмари, ой, прилиньте хмари, ясний день, окропіте, нас нашелестіте, день, день. Хай по полю, золотому полю, ляже тінь, хай схитнеться, жито усміхнеться, тінь, тінь.